небезпечний відпочинок. На одеському пляжі частина земляного схилу обвалилася на берег. Барикади, пожежі та бійки з поліцією. Як жовті жилети святкували День взяття Бастилії? Долучитися до трипільської культури. В заповіднику на Черкащині тривають масштабні розкопки. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Троє загиблих унаслідок аварії біля столиці. На трасі Київ-Чоп неподалік села Гурівщина вранці зіткнулися легковик і маршрутний автобус. 9 пасажирів зазнали травм різного ступеню тяжкості. Їх шпиталізували. Троє людей з легковика померли на місці. Слідчо-оперативна група встановлює всі обставини смертельної ДТП. Шестеро травмованих, чотири розбиті автівки. Масштабна аварія трапилася неподалік Рівного на швидкісній трасі Київ-Чоп. Зіткнення відбулося на нерегульованому переході. Три машини зупинилися перед зеброю, щоб пропустити пішохода. В цей час у них на високій швидкості в'їхав ще один автомобіль. Момент ДТП зафільмував автореєстратор. Двох водіїв та ще чотирьох пасажирів після такого зіткнення ушпиталили. Пішохід не постраждав. Шестеро підлітків-велосипедистів постраждали в ДТП під Миколаєвом. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи їхали трасою на тренування, коли на повороті їх спробувала обігнати автівка. Під час невдалого маневру легковик збив дітей. Машина опинилася на узбіччі, кермувальник не постраждав. Тепер йому загрожує до 3 років ув'язнення. Усіх потерпілих шпиталізували. Він побачив зустрічну машину. Начал тормозить, вот путь, из-за того, что не смог затормозить, его начало выворачивать, и он всех позбивал. На Сумщині впав гелікоптер «Мі-2», який обприскував поля. Пілот загинув. Трагедія сталася поблизу селища Яблучно Великописарівського району, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Причини трощі з'ясовують фахівці. На одеському пляжі напередодні стався сув ґрунту. Частина земляного схилу обвалилася на берег, де було кілька відпочивальників. Рятувальники нікого не знайшли під завалом, однак зранку продовжили пошукові роботи. Цей пляж вважається аварійним. Для відвідування його і закрили. І хоча територія була огороджена, це не завадило відпочивальникам облаштуватися. Загальна площа суву майже 150 квадратних метрів. Понад 1000 старих боєприпасів вивезли правоохоронці з подвір'я на Рівненщині, де напередодні від вибуху загинули 2 дітей. Брати з сестрою прийшли до дідуся, який жив по сусідству. Там і знайшли небезпечний пристрій, що здетонував, коли його взяли в руки. Вибух прогримів ось у цьому підсобному приміщенні в селі Смига. Очевидці побачили розбиті шибки, а всередині знайшли 2 мертвих дітей. Вони десь відкривали сейфа і вибухнуло. Ну, гроші він зберігав. І, видно, поставив якусь бомбочку таку чи розтяжку. Трошки тримаюсь. Родина приголомшена. Вмить не стало 12-річної Іванки та на рік старшого Олега. Смертельну знахідку діти знайшли на подвір'ї в дідуся. Нею виявилася саморобна вибухівка. Він колись на полігон їздив. З полігона ото привозив. Ну, він на життя заробляв тим, ну, там желізо. А на що таке зробив? Там ванна і його майстерня, він там взуття собі ремонтував. Ніхто навіть не думав. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік стягував додому боєприпаси, знайдені в лісах чи на місцевому полігоні. Тут на подвір'ї їх і складував. Я не знала нічого, що він таке. Ну, він обіцяв, що він, не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. 59-річного чоловіка декілька разів притягували за це до кримінальної відповідальності. Та все закінчувалося умовним терміном. Вони вже в нього вилучали, його не посадили. Суддя, кажуть, суддю, значить суддю шукати. Що тут за суддя? Склад боєприпасів, який правоохоронці виявили на подвір'ї чоловіка, просто жахає. Тут їх понад 1000. Це десятки мін та авіаційних бомб, сотні артснарядів та вибухівка. Якби арсенал здетонував, постраждало б чи не пів села. На подвір'ї цього чоловіка зараз знаходять багато різних вибухових предметів. Це в основному старі металеві предмети або, скажімо, снаряди часів Другої світової війни. Огляд проводиться дуже обережно, тому що ми не розуміємо, де можуть ще бути подібні закладки.
Дідуся поліція затримала, справу розслідують за статтею «Умисне вбивство». Родичі просять максимального покарання. Подвір'я вибухотехніки розміновували 2 дні. Боєприпаси спецмашинами вивезли в безпечне місце та знешкодили. Поток. Огонь. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». На Волині місцевих жителів обурив ремонт траси. Людей не задовольняє його якість. Кажуть, асфальт кладуть просто на пісок, так що його без зусиль можна підняти руками. Чи перероблять шляховики недбало виконане, з'ясовували наші кореспонденти. Наскільки днів вона? Оце не асфальт, а якась гумоподібна маса. Дивіться, що вона робить. Селяни без зусиль знімають асфальт руками. Вони переконані, тут порушена технологія ремонту. Вичищений пісок, видутий і залити смолою гарячою, щоб асфальт прилипав. А воно ж просто на пісок положено. Такий ямковий ремонт роблять між селами Заболоття та Гута. Капітальну трасу налагодили років 30. А вщен зруйнований шлях – єдиний, що сполучає Гуту з цивілізацією. Сюди вже відмовляються їздити перевізники. Ходило десь 5-6 маршруток. Рано, в обід і ввечері. Тому є проблема. Люди бояться опинитися у блокаді. На зборах нам обіцяли, що буде капітальний ремонт дороги асфальтного покриття Гута-Заболоття. На сьогоднішній день робиться тільки ямковий ремонт. Дорога – це державна. В ОТГ кажуть, не мали права її ремонтувати, чекали грошей від держави. Цьогоріч на ремонт дали більш як 1,5 мільйона гривень. Вирішили зробити ямковий ремонт. Громада погодилася, якщо не вистачить навіть на ямковий ремонт, бо там не вистачає. Ми погодились на те, що будемо співфінансувати. Там 200 тисяч гривень будемо із власних коштів. Надамо на цей ремонт. Ремонт робила приватна ковальська фірма. Більш ніж 5 кілометри якісного шляху проклали у самому Заболотті. А на решту коштів вирішили полатати діри на дорозі, аби до Гути і далі їздив автобус. Те, що ми робимо там, ми робимо повністю по технології. Для того, щоб зробити, наприклад, гарно так, як в Заболотті, кусочок, на тих 4 кілометри треба приблизно 15 мільйонів гривень. Замовила ремонт шляху Волинська обладміністрація. Слідом за журналістами до кордону проінспектувати зроблене приїхали чиновники. Роботи зроблені, вони ще не прийняті і не завершені. Ще порядка 25 тонн асфальту треба вкласти туди. Щодо відрізки місць, де можна підірвати асфальт, я особисто не бачив. Селяни не вірять, що шляховики перероблять халтуру, але сподіваються, що решту ям залатають якісно. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Пісківський спортивний центр, що на Київщині, відсвяткував своє 10-річчя. Тут готують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, пауерліфтингу та боксу. Вихованці привозять медалі з чемпіонатів України та світу. Але може статися так, що вже незабаром їм не буде де тренуватися. Чому, знає Магда Кривов'яз. У 14 уже чемпіонка світу з вільної боротьби Аміна Мухамед місяць тому в Угорщині вибрала золото у всесвітніх іграх з єдиноборств серед школярів. Коли я виграла, я дуже раділа, дякувала дуже тренерам своїм, те, що підготували мене. У її альма-матер Пісківському спортивному центрі Аміною пишаються на святкуванні десятиріччя. Вона одна з перших отримає нагороду. Тут виховують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, боксу та пауерліфтингу. Для дітей, які живуть у селі, це мега можливості жити у селі і щоб у них були такі можливості для тренування. Все в нас безкоштовне. Інвентар весь наш безкоштовний, форма вся безкоштовна. Поїздки на соревнування, де б вони не поїхали, все безкоштовно. А фінансує центр уже 10 років меценати з Канади, виходить із Пісківки. Проте кілька років тому між центром та очільником місцевої громади почалися проблеми. Директор каже, через тиск довелося відмовитися від футболу, коли колись тут було 7 команд. Окрім цього, закладу почали вимикати світло. Штучно створили всі передумови. Все функціонувало, все було добре, доки голова ОТГ не став Рудніченко Анатолій Миколайович. Вони вимкнули світло і мотивували це тим, виселяйтесь. Його головна мета полягає в тому, щоб привласнити всі будівлі спортивного центру і використовувати їх для комерції. На сьогоднішній день вже ми ініціювали десятки
не побоюсь цього слова, десятки кримінальних проваджень, які повинні, в принципі, розглянутися і повинно бути позитивне якесь рішення. Є факти задокументовані, а основний лейтмотив цього – це корупція. Це банально корупція. Тобто, то тут крадуть мати, то тут шантажують. В свою чергу голова ОТГ заявляє, ні на кого не тисне, а справа, мовляв, особисті неприязні і в усіх конфліктах звинувачує мецената. Коли вибрали мене головою, пан Гуцько був від цього не в захваті. Люди не рахувалися офіційно на роботі тренера. От він брав там тренера по боксу, він домовлявся. Є документальне підтвердження цьому? В смислі? Якісь заведені справи можуть. Ні. Вирішити ситуацію може угода про співпрацю між центром та владою ОТГ. Проте і тут виникла плутанина. Нами було запропоновано підписати угоду про співпрацю. На сьогоднішній день ми розробили таку угоду, надали для погодження. Ми з цього приводу підготували договір, і я його передав сину Лускова Володимиру. Значить, на сьогоднішній день цей договір не підписаний. У спортцентрі кажуть, ця ситуація насамперед шкодить дітям. За час, доки триває конфлікт, з 300 вихованців тут залишилася половина. Магда Кривяс, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. У швидке розслідування обстрілу каналу 112 «Україна» не вірить співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Напередодні в офіс телекомпанії поцілили з гранатомета. Ніхто не постраждав. СБУ відкрила провадження за статтею «Теракт». Це вже не перший напад на українські телеканали. У вересні 2016-го підпалили офіс служби інформації телеканалу «Інтер». Журналісти та нардепи провели власне розслідування. Правоохоронці кваліфікували справу як теракт. Проте майже 3 роки вона висить у повітрі. Виконавці та замовники досі не покарані. Вони бояться, що вийдуть на своїх же представників, які організовували всі ці терористичні акти і вбивства. Поэтому я не верю в справедливость правосудия сегодня, потому что сегодняшняя власть демонстрирует абсолютную бесхребетность в борьбе с националистами и одновременно жестко преследует политических оппозиционеров. Считаем, что правительство, власть, государство должно немедленно принять меры для того, чтобы расследовать этот инцидент и наказать виновных. Сьогодні останній день для зміни місця голосування на позачергових виборах до Верховної Ради. В Центрвиборчкомі закликають усіх українців, які хочуть взяти участь у волевиявленні, не зволікати і звертатись із відповідною заявою до Державного реєстру виборців. На цей час відомо, що дільниці змінили понад 1000 жителів окупованого Криму та більш як 10 тисяч громадян із Донецької та Луганської областей. Нагадаємо, позачергові вибори до парламенту відбудуться вже цієї неділі, 21 липня. До Верховної Ради балотується понад 6 тисяч кандидатів у народні депутати. Неспокійним видався день взяття Бастилії у Франції. Жовті жилети, попри заборону проводити акцію, після урочистого параду спробували перекрити середмістя Парижа. Кілька сотень протестувальників почали заводити барикади, підпалили смітники та жбурляли у поліцейських камінням. У відповідь правоохоронці застосували сльозогінний газ і затримали 175 мітингарів. Увечері в найбільших містах розбешкетувалися футбольні фани. Безлади влаштували прихильники збірної Алжиру, коли стало відомо, що їхня команда пробилася до фіналу Кубку Африканських націй. До ранку правоохоронці гамували агресивних уболівальників. Затримано 282 людини. Небо над Парижем осяяли яскраві феєрверки. За традицією, пишним салютом країна відзначила національне свято День взяття Бастилії. 30-хвилинне піротехнічне шоу вразило глядачів пишністю та розмахом. У повітря здійнялися снопи барвистих іскр, червоні серця та вогняні стовпи у кольорах французького прапора. Антиурядові протести не вщухають у Гонконгу. Організатори повідомили, що на акцію вийшли 115 тисяч людей. Поліція нарахувала близько 30 тисяч учасників. Подекуди мітинг переріс у сутички з правоохоронцями. Протести в автономному регіоні почалися через закон про екстрадицію, який планували ухвалити в тамтешньому парламенті. За ним правопорушників могли висилати на материковий Китай для слідства.
суперечливий документ відкликали. Утім, тепер мітингувальники вимагають більших свобод. А також просять владу розв'язати проблему контрабанди гонконгських товарів до Піднебесної. У США почалася масштабна депортація нелегальних мігрантів. Рейди провели в Атланті, Балтиморі, Чикаго, Лос-Анджелесі, Майамі, Нью-Йорку та інших великих містах. Офіцери шукали людей, яких суд ухвалив видворити з країни. Масові депортації кілька місяців тому анонсував президент США Дональд Трамп. За його словами, з країни примусово вишлють мільйони мігрантів. Двоє людей постраждали, загинули, ще 28 постраждали через аварію на каруселі в індійському парку розваг. Трагедія сталася в штаті Гаджарат. Гойдалка-маятник несподівано завалилася разом з відпочивальниками. Усі потерпілі та жертви – молодь. Що призвело до смертельної аварії, з'ясовують. Атракціон розрахований на 32 людей. На ньому катався 31 відвідувач. Двоє загинули на місці. Решту негайно доправили до найближчої лікарні. В Азербайджані гілка 500-річного дерева притисла подорожувальників. Постраждало 19 людей. Серед них 9 іноземців. Інцидент стався ще в місті Шекі перед палацом ханів туристичною принадою, внесеною нещодавно до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО. За словами місцевих, давній платан не витримав сильного вітру та злив, що не вщухають у регіоні останніми днями. Західне узбережжя Греції потерпає від повеней. Там пронісся потужний шторм. Для регіону це незвичне явище влітку, там зазвичай спекотно та сухо. Нині ж після злив затопило оселі й дороги. Кілька десятків місцевих жителів евакуювали. Вода подекуди піднялася на 2,5 метри. Усі підвали затоплені. Сусідську машину віднесло водою невідомо куди. А моя пропливла кілька метрів, доки не врізалася в іншу автівку. Думаю, ремонтувати їх тепер вже немає сенсу. Італійська столиця потопає в смітті. Вулиці перетворилися на звалища. Лікарі б'ють на сполох, адже ситуація загрожує здоров'ю містян. Чому Рим програє війну відходам, дивіться далі. Тоді, як усі дороги ведуть до Рима, у самому місті всі шляхи неминуче закінчуються звалищами. Насправді я приголомшена. Чому ніхто не вивозить ці купи непотребу? Місто б мало б значно привабливіший вигляд, якби тут прибирали. Обурюються не лише гості. Містяни також не можуть звикнути, що у вічному місті сморід на вулицях теж вічний. Я живу в самому центрі, і там ще гірше. Чайки, миші, пацюки, мухи, цілий звіринець. Це найзанедбаніша столиця світу. Якщо ви бачите гори відходів, вітаємо, ви в Римі. Сміттєва хвороба міста хронічна. Рим традиційно потопає у відходах після великих свят. І цю брудну справу не оминають увагою політики. Чинна міська влада звинувачує у бездіяльності попередників. Ті ж запевняють, нині стало ще гірше. Чергове загострення змусило медиків звернутися до уряду, адже стихійні звалища загрожують здоров'ю жителів столиці. Така спека і стільки сміття можуть призвести до надзвичайної ситуації у сфері охорони здоров'я. Краще діяти на випередження, тому ми вирішили застерегти про це владу. У Римі вже давно бракує сміттєпереробної інфраструктури. З трьох найбільших звалищ щодне закрили, решта нещодавно потерпали від пожеж. Сміттєпереробні заводи не працюють на повну потужність. Наразі майже половину усіх відходів немає куди подіти. Існує небезпека поширення хвороб. Якщо б людина хоча б торкалася сміття, цього вже достатньо, щоб заразитися. Нині проблему винесли на національний рівень. Прокуратура розпочала розслідування щодо неналежної утилізації відходів. Мер Рима Вірджинія Раджі пообіцяла прибрати місто за 15 днів. Уже тривають переговори про експорт сміття за кордон – до Швеції чи Болгарії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». В Угорщині визначили найвправніших пілотів. На озері Балатон відбувся світовий чемпіонат з екстремального кермування повітряними суднами. Учасникам потрібно було якнайшвидше та безпомилково подолати трасу з надувними ворітьми. Найкраще з цим упорався австралієць Мет Гоу. По всі перепони він промчав менше, ніж за 59 секунд. Його найближчі конкуренти поступилися переможцеві лише на кілька десятих секунди.
У центрі Ужгорода галас, музика і гуркіт моторів. Тут стартував третій мотопробіг єдності. Півсотні байкерів з усієї України на своїх залізних конях збираються перетнути країну і фінішувати біля моря. Вікторія та Віктор щойно приєдналися до колони мотоциклістів в Ужгороді. Цьогоріч тут стартує мотопробіг за єдність України. Молоді люди вперше проїдуть через всю її територію. Зараз такий час, мені здається, що потрібно єднати країну. Україна єдина! А дехто з учасників заходу здолав вже не одну тисячу кілометрів. Да, не знаю, вход обичний сидить, весело і здорово, везде. Вже, мабуть, це... Це тисяч, мабуть, 30-40 накатав. Байкери з усієї України збираються на пробіг вже втретє. Головна мета – показати, що наша держава єдина. Естафету передаватимуть від міста до міста. Над колоною майорить синьо-жовтий прапор. Цей прапор поїде з Ужгорода і до Франківська, і до Львова, і до... Та він поїде через всю країну. Учасники готові, тож по конях. Наступна зупинка у Стрию, далі Франківськ, Чернівці. Попереду більше як 3000 кілометрів і також до Одеси. Тут, на морському березі, байкери залишать український стяг єдності. Ольга Коростельова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Поблизу села Легедзине на Черкащині тривають розкопки найбільшого у світі поселення трипільської культури. Збудоване майже 6 тисяч років тому, воно й досі приховує чимало таємниць. На місці цього пшеничного поля 6 тисяч років тому було одне з найбільших у світі поселень трипільців. 3 тисячі глиняних хат стояли на більш ніж 400 гектарах. Уперше археологи стали досліджувати селище 40 років тому. Відтоді щоліта під Легедзине приїжджають експедиції. Студентка культуролог Есенія обережно знімає пил з трипільської хати. Науковці припускають, що землероби енеоліту будували двоповерхове житло, а коли переїжджали, оселю спалювали. Тому, каже дівчина, на стародавніх руїнах важко знайти щось вціліле. Однак цьогоріч їй пощастило. Да, ось бачите, це трипільський глечик, він майже цілий. Це досить рідко, адже ми зараз копаємо, по суті, другий поверх трипільської хати. І... Тобто це те, що обвалилося, коли вони її спалили. Нині археологи розкопують дві трипільські хати. Загалом за 40 років учені дослідили тут лише 54 оселі. Та найцікавіше – зберігають сміттєві ями біля цих будинків. Кістки свійських тварин, битий посуд і навіть статуетки. Це одна з жінських маленьких богинь. Вот изображение, которые сопровождали каждую женщину, видимо, на протяжении жизни. И вот момент умирания трипольцы должны были зафиксировать даже для этой вот такой вот глиняной статуэтки. Аби про трипільців дізналися більше, кожну знайдену в цій експедиції річ сфотографують і викладуть у вільний доступ. Завдяки даним археологів, директор заповідника «Трипільська культура» Владислав Чабанюк зміг відтворити зруйновані хати. Двоповерхові будинки можна побачити на території музею. Не вдалося поки що лише по трипільськи облицювати стіни. Головне була штукатурка, чого не було потім тисячі років до 20-го століття. Їм не комфортно було жити в хатах без штукатурки. Тобто це суспільство, яке от наскільки вже вийшло на такий рівень, і в побуті навіть. Це все в музеї зробили волонтери та науковці. Щороку заповідник проводить толоку, коли всі небайдужі за трипільською технологією місять глину та будують хати. Цьогоріч заповідник запрошує всіх на толоку в Легедзине в суботу, 27 липня. Магда Кривя, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Дві стародавні піраміди відкрили для відвідувачів у Єгипті. Одна з них неправильної форми. Їй понад 4 тисячі років. Розташовані споруди за 40 кілометрів на південь від Каїра. Всередині усипальниць збереглися саркофаги із цегли, каменю та дерева. Деякі з муміями. Про перебіг подій дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.